До виступу готується слідуюча десята зміна учасників вагового категорія до 95 кілограмів. Федерал Сергій Тернопільська область поза конкурсом. Відрюхин Ілля Тернопільська область. Радько Владислав Миколаївська область. Олейников Василь місто Київ Тернопільська область. Та Ігор Михайлов Тернопільська область вагового категорія понад 95 кілограмів. На першому помості кандидат майстри спорту Радько Вадим Ігор 1597 рік народження. Виступає за збірну команду Миколаївська область. То представляє фізкультурне спортивне товариство «Динамо». Готується під керівництвом Вишукова Олександра. Вагу має 82 кілограми 900 грамів. На другому помості майстер спорту України Качук Микола. Він виступає за місто Київ та Київську область. 1992 року народження. Представляє спортивне товариство «Колос». Готується під керівництвом Вісіцької. Вагу має 84 кілограми 900 грамів. На третьому помості кандидат майстри спорту Пишкар Володимир. Представник збірної команди Львівської області 1994 року народження. Виступає за Збройні сили України. Готується під керівництвом Пагрія Петра, Заманіва Івана, Романчука Сергія. 83 кілограми, 100 грамів особистого гадошла, 3 хвилини. На четвертому помості заслужений майстер спорту України Володій Зелек. 1989 рік народження, Полтавська область. Також представляє клуб ДСК НГУ. Готується під керівництвом Мороза Олега та Лопарді Артема. 81 кілограм, 500 грамів, особиста вага. На п'ятому помості майстер спорту України Абрусник Олексій. Юніор 1996 року народження. Виступає за збірну команду Сумської області та представляє фізкультурно-спортивне товариство «Динамо». Готується під керівництвом Черкашина та Шевченка. 82 кілограми, 250 грамів, особиста вага 3 хвилини. На шостому помості кандидат майстри спорту Грицак Андрій. 1992 рік народження. Виступає за збірну команду Рівненської області та представляє спортивне товариство «Динамо». Готує його до змагань на майбутнє. Вагу має 83 кілограми рівна. Okay, brother. So
добре, Коля, добре йдеш, добре. Просто тримай цей темп, тримай. Тут надо поработать уже. Надо поработать. Все, на время не дивись. Работай. Вот так и пішов. Менше отдых и працюй. Працюй. Півтора хвилини надо попрацювать. Давай, хвилина 20. Вот так. Добавляй, Володя. Добавляй, Коля, добавляй. Добавляй, надо. Давай ще трошки надо добавить. Коля, трохи надо. Хвилинка. От все, хвилину зарядився. На один видох працюй, на один видох, Коля, на один видох працюй. Вот так, и пішов вниз. Вот молодець. Ось молодець, пішов, пішов, працюй. Вот так, добре. Давай, давай, на один видох працюй, на один пішов, він тоже ускорився, давай. Ось так, молодець, пішов, пішов, пішов. Не стій, не стій, пішов. Штовхай, штовхай. Молодець, ось так. Ось, заведися, давай. Пікун, давай. Давай, завівся, Коля, давай. Давай, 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 давай. Коля, три рази, Коля. Програєш три рази. Работай, догоняй. Надо догнать, Коля. 20 секунд, Коля, 20. Давай, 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 давай. Надо, Коля, надо. Вот так. Вот. Давай, пішов, пішов. Давай, надо. Пішов, давай, шокера, пішов, пішов. Блядь. Три, два, один, два.